Жителі Бердичева і району, а також Андрушівського, Люберського, Ружинського та Чуднівського відтепер зможуть скористатись скайп-зв'язком для того, аби звернутися до обласної прокуратури без затратної поїздки до Житомира. Такий сучасний доступ громадян до особистого прийому керівництвом обласної прокуратури забезпечено із лютого у приміщенні Бердичівської. З ініціативи керівництва прокуратури Житомирської області в органах прокуратури Житомирської області запроваджено нововведення стосовно прийому громадян за допомогою скайп-зв'язку. Людина, заявник, скаржник за попереднім записом у нас в Бердичівській місцевій прокуратурі, в місті Бердичеві або в територіальних наших підрозділах звертається, повідомляємо їй про дату прийому, вона безпосередньо відвідує приміщення прокуратури і за допомогою скайп-зв'язку спілкується з керівництвом прокуратури області, з прокурором області, першим заступником, заступниками прокурора області. Жителі п'яти районів, що належать до юрисдикції Бердичівської місцевої прокуратури, приїхавши до нашого міста, можуть зв'язатися з обласними прокурорами за допомогою скайп-зв'язку. Такий сеанс уже організовували за попереднім записом для жителя Андрушівки. Із бердичівлян таким нововведенням поки ніхто не скористався. Ми лише зараз запроваджуємо цю послугу і найближчим часом, я так думаю, за допомогою вашого каналу ми доведемо до аудиторії про це нововведення, а також будуть і публікації в друкованих засобах масової інформації. Записатись на особистий прийом у режимі скайп-зв'язку можна особисто або через уповноважену особу. Адреса прокуратури – вулиця Вінницька, 23. Довідки телефоном 240-98.